Доброго вечора, дорогі гості. Я дуже рада бачити вас сьогодні в стінах Американського дому. Мене звати Юлія Ткачук, я заступник директора Американського дому. І сьогодні ми зібралися з вами поговорити про те, як виховувати успішних дітей з інвалідністю. І мені дуже приємно, що поряд зі мною сьогодні знаходяться такі чудові спікери. Це Гей Мастерс, мама Оксани Мастерс, людина, яка усиновила семирічну Оксану з дитячого будинку. Прошу аплодисменти. Оксана Мастерс, призерка Паралімпійських ігр. Вітаємо в Україні, Оксана. І з нами сьогодні Валерій Михайлович Сушкевич. Він президент Національного комітету спорту інвалідів України. Дуже давайте вас бачити, пане Валерію. І сьогодні разом з нами насправді ще дуже багато організацій, для яких всіх важливо те, щоб діти з інвалідністю жили повноцінним життям, досягали своїх цілей і успіхів, і щоб паралімпійський спорт в Україні теж розвивався, і спортсмени досягали своїх цілей. Сьогодні з нами представники організації «Родина», це організація батьків, які виховують дітей з тяжкими формами інвалідності. Вітаємо! Представники організації «Генерація успішної дії», яка працює для того, щоб захистити законні соціальні, економічні, творчі, духовні та інші інтереси дітей з інвалідністю. І представники благодійного фонду розвитку комп'ютерних інформаційних технологій для інвалідів АІК. І особливо мені дуже приємно всім вам розказати, що оця маленька камера, це маленький шматочок технологій, поєднує нас зараз з Сумами. З центральною бібліотекою міста Суми, на базі якої створений центр соціалізації людей з інвалідністю, і вони дивляться за нашою подією онлайн. Вітаємо Суми! І я би хотіла, бачите, ми тут всі там мікрофони чіпляємо, перевіряємо, працює чи не працює, щоб ми сьогодні поговорили в такій неформальній обстановці про ті питання, які нас хвилюють. Ми тут всі сьогодні рівні, всі сьогодні зірки, і тому давайте просто поговоримо відверто про ті речі, які нас хвилюють. І моє перше питання буде до Гей Мастерс. Міс Мастерс, you raised such a great child. Пані Мастерс, ви виростили таку доньку. Яка у вас була стратегія? Що ви робили для того, щоб навчити Оксану досягати своїх цілей? Я в основному слухала її і намагалася її виховувати, як і звичайну дитину в Америці. На якомога більше любові давала їй і можливостей свободи, вона в бейсбол, в футбол грала. Я фактично, вона дуже активна життя вела. І я ніколи не говорила, що ти не можеш цього робити через... Вона сама зробила висновок про свою фізичну відмінність. Це дуже унікально. Це дуже унікально, дійсно. Вона дуже вперта була. Так. Яку додаткову підтримку ви надавали їй? Чи ви її якось інакше виховували від звичайної дитини? Якщо у неї були фізичні відмінності, можливо, трошки вона відрізнялася. І у нас закон з 75-го року прийнятий в Америці, що вона повинна була відвідувати школу, як і будь-яка дитина. І її потреби повинні були забезпечені. Якщо їй потрібен був додатковий ліфт, значить їй надавали додатковий ліфт. Якщо додаткове навчання, їй надавали додаткове навчання. Отже, мені пощастило, що ми знаходилися на такому шляху. І я намагалася їй не виховувати її інакше від інших дітей. Вона хотіла бути, як усі інші діти. Дякую. І Оксано, найкраща порада, яку давала вам мама?
Можливо, порада, яку ви пам'ятаєте, Я не пам'ятаю конкретну пораду. Я знаю, що я мама. Якщо хотіла щось зробити, вона відкривала для мене двері, давала мені можливості щось пробувати. Вона завжди надавала можливість щось пробувати. І найкращий урок, який вона навчила мене, що іноді, якщо у тебе щось не виходить, то знайди інший спосіб, як це можна зробити. Тому так, ми говорили про те, що я вперта, але це те, що вона робила, підштовхувала мене. Тобто ви вчилися на ваших помилках. На так, я вчилася на моїх помилках і невдачах. Я хотіла звернутися, якщо дозволите, до українських колег. І запитати, я знаю, що у залі теж є діти, які батьки виховують. Чи які, які поради вам дають батьки? Може, Наталя Юрковська скаже вам щось? Олена. Доброго дня. Привіт, Оксана. Мені зазвичай не порадами, а діями мене привчали до того, щоб я відчувала себе в родині як повноцінна дитина. Тому і я себе вела як повноцінна дитина, і по деревам лазила, і криша. Все робила те, що робили всі діти. Дякую, дякую. I think the climbing tree topic я думаю, що тут треба трошки продовжити тему дерев. Я також лазила по деревам. Мені дуже подобалися дахи також, коли я росла. Мені дуже-дуже подобалося це. Я все ще й досі дивлюся на дерево і думаю, а чи можна на нього залізти? Дякую, моє наступне питання. До обох з вас, Оксана та Гей, яку підтримку додатково ви одержали, крім підтримку федерального уряду? Можливо, якісь групи підтримки батьків або ваші друзі? Хто додатково вас підтримував? Так. I'm a single parent, and so I belong to a single parent group. Most of us had adopted internationally. В основному я належу до групи дітей з одним з одним представником батьків, і це була велика підтримка для мене, тому що є існує міжнародна група дітей, група людей з такими сім'ями, і дійсно, мої дочці, вони допомогли вивчити англійську мову, а також займатися спортом. Там було 600 дітей з фізичними та психічними вадами, і приблизно 1200 волонтерів працювало з такими дітьми. І також нам пощастило, що у нас була дуже хороша страховка, медичне страхування. Так, це дуже важливо для всіх. Оксана, чи ви хотіли б щось додати? Певна підтримка. Є такі табори, дитячі шкільні табори, які призначені лише для дітей-інвалідів. Це коаліція Америки, коаліція ампутантів. І кожного року і кожного літа певна подія проводиться, наприклад, їзда на каное, біг, футбол, і, звичайно, мені також дуже подобається футбол. Це була велика підтримка для мене, і, зокрема, коли я втратила обидві ноги, я ніколи
раніше не бачила таких людей, у котрих немає ніг, але відразу побачила таку кількість людей. Я дуже боялася, це я була шокована, що насправді є така велика кількість людей без ніг, і мені треба було адаптуватися, будучи дитиною. Більш того, ти повинен ще перемогти людину, яка схожа на тебе. Це була велика підтримка для мене. Дякую, дякую. Крім батьків і груп підтримки спортсменів, є ще таке важливе дуже джерело підтримки – це їхні тренери і наставники. І тому моє наступне питання буде до вас, пане Валерію Михайловичу. От як ви підтримуєте своїх підопічних, своїх спортсменів, тих паралімпійців, з якими ви спілкуєтеся? Що ви їм радите? Дякую за запитання. Я насамперед, пані Юлія, хочу подякувати Американський дім за цю зустріч. Дякую вам. Вона важлива, вона суттєва, вона дуже добре, що проходить в спільноті громадянського суспільства, яке тут представлено певним чином, і ті люди, які дійсно їм варто бути присутнім разом на зустрічі з пані Оксаною і її мамою. Тепер те, що торкається, як я допомагаю. Я не допомагаю їм взагалі. Я просто з ними разом робимо те, що зробила Оксана. Знаєте, от ви назвали її, вона призерка там паралімпійських ігор, має досягнення. А головна її чемпіонство, вона чемпіон по життю. Зверніть увагу, ви коли задали питання мамочці, то вона трошки розгубила. Що ви робили для того, щоб ваша донька стала такою, як вона її стала? Вона розгубилась, тому що, власне, цивілізоване суспільство, яке є американське суспільство, воно передбачає, ну, скажімо так, певний рівень, високий рівень рівних прав і можливостей для будь-якої дитини. Знову ж вона сказала про закон американський, бо є американський закон, який я тут же згадав свої 130 законопроєктів, які я написав, будучи в Верховній Раді. Ого, це... багато з них, на жаль, залишились невиконаними. Тобто у них є закон, він виконується. І реально на сьогоднішній день той рівень, ну, скажімо, виконання прав людини, дитинки з інвалідністю, він дуже високий в американському суспільстві. Те, що торкається наших паралімпійців, наших людей з інвалідністю, ви знаєте, відмінність українського паралімпійського спорту ще в тому, що він працює не тільки на досягнення українських паралімпійців. Він робить, я би сказав би так, в умовах бар'єрності, в умовах порушення прав людей з інвалідністю у нас в Україні, на жаль, він є. Бо я, крім тої посади, про яку ви сказали, я президент Національного паралімпійського комітету, я є уповноважений президентом України по правам людей з інвалідністю. І цей напрямок роботи, він дуже потрібний, тому що реально сьогодні наші громадяни з інвалідністю, вони, на жаль, мають дискримінацію і обмеження в правах. Це реалії того, що є в Україні. З тої історії, про яку я читав про Оксану, знаю про її історію, це, скажімо так, минула ідентифікація безправності дитинки з інвалідністю з інтерната, в якому знаходиться дитина. Я тільки що повернувся з круглого столу в українському парламенті, де йшла мова про інтернатні психіатричні заклади, тому числі інтернатні установи, де знаходяться дітки з інвалідністю. Рівень безправ'я, рівень обмеженості в правах і то, що пов'язане з історією Оксани, в якому стані там знаходяться дітки, ви знаєте, я вимушений сьогодні сказати на цій зустрічі, що коли я приїжджаю в дитячий будинок-інтернат, то я десь 3-4 дні ще відходжу від того, що я там бачу і відчуваю, в якому стані знаходяться там дітки. Але я хочу все-таки повернутися до більш оптимістичного варіанту, який знову ж ідентифікує наша героїня, наша гостя з Штатів і з України. Знаєте, вона дійсно чемпіон по життю, і дуже багато хлопців і дівчаток з України стали чемпіонами по життю, дякуючи паралімпійському спорту. Я тиждень тому назад отримував повідомлення в Фейсбуці, коли опублікував фотографію, коли хлопці на візках йшли на дистанції
ну, красиві, потужні, мускулисті хлопці на візках йшли на скоростній дистанції світу. І був варіант того, що вони штовхнулись один з одним. І така була куча, де візочники попадали. І я дивлюсь на кадри цих хлопців, які зачепились один за одного на дистанції і падали. Це суцільні, здорові тіла, потужні, сильні, вольові обличчя, обличчя, які здатні перемагати. Вони впали, але вони піднімуться, підуть і переможуть у житті. Тому я підписав це фото, ці кадри, з приводу захоплення, що я сьогодні можу, чим може стати спорт для людей з інвалідністю в Україні і в світі. Відповідь мій один, мій прихильник написав: пане Валерію, я прошу займатися, будь ласка, реабілітацією. Так от я хочу сьогодні нам з вами сказати, ось результат реабілітації. Ось результат реабілітації, де Світлана Трифонова. Тут є хлопці, дівчата, які відбулись, які стали чемпіонами по життю. Стали дякуючи тому, що, зважаючи на те, що держава поки що не виконала мої закони, вибачте, по забезпеченню прав людей з інвалідністю до кінця. Щось виконало, щось не виконало. Є у нас зрушення в державі, де є покращення тим, що торкається прав людей з інвалідністю. Але хочу вам сказати, що чемпіон паралімпійський, він уже не може бути немічним навіть в Україні. Він сьогодні забезпечить свої права, попри те, що держава і суспільство його дискримінує і обмежує в правах. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чим я допомагаю, ми просто разом всі єдиною командою паралімпійської сім'ї, дефлімпійської сім'ї працюємо на те, щоб забезпечити рівні права і можливості для тих людей, які не тільки чекають від держави і правильно чекають і вимагають, але при цьому забезпечують свою рівність у цьому суспільстві. Так само, як її забезпечила Оксана, українка в Сполучених Штатах. Дуже дякую, пане Валерію, за таку змістовну і надихаючу відповідь. І я би хотіла запитати Оксану. Валерію just mentioned... Валерію щойно сказав про те, що вони займаються багато адвокаційною роботою і пишуть законопроекти для людей з інвалідністю. Чи ви підтримали якусь підтримку від Олімпійського комітету США? І чи надавав він як паралімпійський, так, паралімпійський комітет? Я першу частину питання зрозуміла. Валерій щойно говорив про те, що робить Український паралімпійський комітет, про гарантування рівних прав і написання законів. А що робить Американський паралімпійський комітет для вас? І взагалі спортивні організації. Це досить недавно розпочалося, може, рік тому, коли Американський паралімпійський комітет провів такий тур по різним штатам і перед цим пропагандував розвиток такого великого клубу, розвиток такої секції для дітей від фактично 4 до 20 років. І це, звичайно, покращує обізнаність для людей з інвалідністю відносно спорту, і плюс це додатковий рекрутаж для нових спортсменів, для паралімпійських команд. І вони будуть додані до списку американських паралімпійців, і їх будуть також запрошувати до таборів, молодіжних таборів, і там будуть перевіряти вже, який спорт їм найбільше підходить. І якщо ти відповідаєш критеріям паралімпійця американського, то вас відбирають. Там команди для кожного спорту, там, наприклад, А, Б, С, Д команда.
І кожна, кожному надається додаткова підтримка. A – це в основному медаліст паралімпійський. І кожен спорт має свої критерії відбору. І це також залежить від того, і також залежить від спорту. Якщо ви в команді A, то одержуєш від $700 на місяць на тренування, але ці гроші також надаються на все протягом цього місяця. Але треба проїхати. Мені треба було проїхати в на місце тренування, і також вони оплачують рюкзаки, обладнання. Але $700 не включає, наприклад, повністю все спорядження. Але в той же час це набагато більше, ніж я знаю в інших країнах надається спортсменам. Я знаю в австралійську паралімпійську команду, вони мають від 35 до 45 тисяч австралійських доларів на рік, але це вже чемпіони, це австралійська команда, наприклад. Їх фінансує уряд. Американських паралімпійців не фінансує уряд. Це просто громадськість, внески громадськості. І звичайно, такі тури, вони покращують обізнаність, і для кожного спортсмена вони є дуже важливими. Вони з'єднують цих спортсменів з громадськістю. І американський паралімпійський комітет, олімпійський комітет дуже багато підтримки надає, а паралімпійський все ще не завжди паралімпійців вважають спортсменами. І повинна сказати, що, будучи паралімпійською спортсменкою, я вважаю, що набагато сильніше тренуємося, набагато більше тренуємося. Тому що для того, щоб почати тренування, треба спочатку дуже багато адаптацій провести, а потім уже починати вправи. Ми набагато більше часу приділяємо тренуванням. І Америка іноді розглядає олімпійців і паралімпійців як тих самих спортсменів, але у нас трошки є додаткова все-таки дискримінація є. І мені дуже шкода. Тому що я все своє серце віддаю тренуванням, тому що я хочу відчувати себе як повноцінна спортсменка, і дійсно я спортсменка. Я дуже багато жертв принесла. Я пожертвувала своїми друзями, я пожертвували навіть шоколадними тортами, тому що я не їм шоколадних тортів. Тобто це увесь світ дивиться на людину з фізичними вадами і бачить, що вона здатна називатися спортсменом. І американський паралімпійський спорт зараз уже більше спонсорів має, більше компаній, які бажають працювати з паралімпійцями через всі ці історії успіху. І поволі це вже починає розглядатися як дійсно спорт, що це дійсно спортсмени. Що також паралімпійці роблять? Є три паралімпійських і олімпійських центри тренування. Один в Каліфорнії, другий в Колорадо Спрінгс і ще один в Нью-Йорку.
not all of them are wheelchair accessible still. Але не всі, не до всіх, не у всіх є доступ до цих центрів, на жаль. В основному спортзали. І в основному це стосується тих, хто піднімає пауерліфтінгом займається, але тим не менш вони можуть жити в такому паралімпійському центрі, надається їжа, безкоштовна оренда, якщо вони відповідають критеріям, звичайно, відбору. Починаючи, я думаю, з 18 років. Ну, в Україні зазвичай паралімпійці виступають набагато краще, ніж навіть олімпійці по медалях, правда? Знаєте, я все слухав Оксану. Думав про те, що на минулому тижні я узнав, що Міністерство молоді і спорту готує подання на збільшення призових спортсменам-олімпійцям і їх тренерам. А про паралімпійців нічого не подає. Між іншим, фінансування спортсменів призовими в 3-4 рази менше за золоту медаль, ніж у паралімпійців. Хоча мало би бути навпаки. До речі, в історії українського спорту було десь 4 роки, коли були однакові призові для олімпійців і паралімпійців. Це було просто дивно, що ми дійшли до цього. Але в нас же ж в Україні так, один крок назад, один крок вперед, два кроки назад, так? І зараз можемо сказати, що бачиш, що біжуть олімпійські чемпіони, переходять в інші країни, тренери переходять. А про те, що сьогодні паралімпійці вже отримали запрошення кілька країн виступати, і ніхто, ну крім окупації Криму, ніхто не перейшов, про це ніхто не говорить. Мені було дуже сумно слухати, скажімо, радію за американську колегу, але те, що паралімпійці сьогодні мають проблему такого порядку, і я сподіваюся, буду говорити про це. Але, знаєте, цікава яка ситуація, про те, що я почув від Оксани, вона сказала про табори. Знову ж звертаюся до Свєти і тих, хто сидить, хто має відношення до таборів активної реабілітації. У нас є в Україні такі спеціальні державні програми, табори активної реабілітації, яка має під собою спортивну основу. Туди приїжджає не спортсмен, звичайний людина з інвалідністю та візку на протезах з дитячим церебральним паралічем. І вони там тренуються по реабілітації. А що треба зробити батькам, щоб дитину влаштувати в такий табір? Ну, по-перше, фактично якогось відбору немає. Є обласні центри на спорт, які подаються заявки, і по мірі надходження попадають ці хлопці, дівчата туди. У нас є в кожній області дитяча юнацька спортивна школа для дітей з інвалідністю, в кожній області України. Але питання в тому, я начебто оптимістичні речі такі сказав, да? Сказати, що це ну, має будь-яка можливість людина попасти, потенційно так, да, але просто є черга. Є можливість, скільки держава виділяє на ці напрямки, відповідно, чи попасти, чи не попасти. По факту рівні фінансування. Рівень фінансування, не треба говорити, який сьогодні, на жаль, він сумний. Але хочу сказати, от дивлячись на діток, які тут сидять з мамами, і деякі без мам, я маю на увазі, мами сидять без дітей, я хочу вам сказати, що моє абсолютне переконання, що якби не фізична культура і спорт, якби не спорт для мене особисто, для людини, для хлопця, якому було 3 роки, який захворів поліомієлітом і потім за рахунок спорту. В Радянському Союзі, де спорту для людей з інвалідністю не було, а просто сповідуючи, батьки сповідували фізичну культуру і спорт як засіб виховання малого Сушкевича. Вони сповідували те, що треба подумати про те, щоб ти міг бути здоровим хлопцям, незважаючи на те, що в тебе не працюють ноги, не дуже добра рука, не працює спина, але ти повинен бути потужним, здоровим. Батько це сповідував, батько був фанатом, він був вчителем і фізики, і фізкультури. Оце виховання, фізичне виховання і домінанта зацікавленості, мотивації до спорту будь-якої дитинки з інвалідністю робить неймовірні речі.
Тому хочу вам сказати, що, на мою думку, те, що поєднує і американську нашу гостю, і наших паралімпійців, і не тільки паралімпійців, я підкреслюю, у нас сьогодні загал тих, хто долучений до парів активної реабілітації, це величезна-величезна кількість людей, які пройшли. Ну, коли у нас був центр паралімпійський в Євпаторії доступний, зараз він, на жаль, окупований, а коли він був працював, то я можу сказати, в рік через центр проходило 5 тисяч людей з інвалідністю. Це я не кажу спортсменів, це я кажу про хлопців і дівчат, які приїжджали з усіх регіонів України. Зараз також ці програми існують, але ще раз повторю, безумовно, рівень фінансування, він такий, ну, має певні обмеження. Говорячи про досвід американський, хочу вам сказати, що дійсно, от дивіться, знову ж сказала Оксаночка про те, що є спонсори у них паралімпійського спорту. Ну, трошки є, так. Якщо... Well, not all the athletes. It's, але не у всіх атлетів, лише ті спортсмени, які конкретні контакти мають. Тобто десь 5-6 з усіх, скажімо так, мають конкретну можливість на спонсорство. Але коли це відбудеться, ніхто не знає, це може спонсор з'явитися, але для декого так, це реалії. Через те, що це відбулося для 2-3, це може відбутися і для інших. Але це, звичайно, дуже відрізняється від ситуації в Україні, я розумію. Безумовно. Я хочу сказати, що, на жаль, спонсорів Національного паралімпійського комітету один є, який локально трошечки нас фінансує. У нас практично спонсорів немає. Практично немає. Локальні, невеличкі зноси є, тому реально розраховувати можна тільки на державу. І можу вам сказати, що сьогодні все-таки державна система фізичної культури спорту людей з інвалідністю, вона певним чином працює, тому що у нас член національної збірної, якщо він має досягнення в світі, в Європі, він має вже зарплатню, яка забезпечує його роботу в учбовому тренувальному процесі. В цьому варіанті є. Вона, безумовно, не така велика, але вона дає можливість людині працювати і вдосконалювати свою майстерність, як уже талановитій людині, яка може представити український спорт в світі і Європі. Ну, я хочу нагадати, що сьогодні Україна є лідером світового паралімпійського спорту. Перше місце – Китай і Сполучені Штати. Друге місце – це, ну, знову ж, перше-друге – Китай, Сполучені Штати, третє – Росія, Україна. Тобто от четвірка – Штати, Китай, Росія, Україна. От четвірка лідерів паралімпійського спорту. І хочу сказати, зважаючи на те, який стан сьогодні України в світі, в Європі, по економічним показникам, по соціальним показникам, безумовно, це певний рівень досягнення того, що нам вдалося. Але хочу сказати, все-таки те, що зроблено, це певним чином, ну, парадокс, тому що дуже важко реально забезпечити все те, що сьогодні є. І попереду паралімпійський Гріл, і можу вам сказати, що ми дуже-дуже в такому критичному варіанті підготовки наших спортсменів, причому видатних спортсменів, які можуть показати феноменальні результати, поки що намагаємось підготуватись і показати гідний результат. До речі, хочу вам сказати, що цікава ситуація, що ті хлопці, які повернулись з АТО, які сьогодні насамперед, ну, маючи ампутації, під час боїв втратили ноги, руки, зір, втратили контузії, переломи хребта, вони насамперед отримали найбільшу, найстрашнішу травму – це не відсутність ноги чи руки. Вони отримали проблему того, як жити далі. Мій натівський колега приїхав з НАТО і, знайомившись з системою роботи нашого паралімпійського комітету і нашого паралімпійського центру, Західному паралімпійському центрі, сказав, що ваша методика для хлопців з АТО – це back to life, повернути до життя цих хлопців, які насамперед повинні отримати психологічну реабілітацію, які повинні побачити, як ти, Оксана, ходиш, бо вони лежать без ніг, він лежить, і я підходжу до його ліжка, дивлюсь на нього, він не хоче зі мною розмовляти.
У нього життя закінчилось. Оксана вчора була в госпіталі військовому, якраз спілкувалася з... І це дуже важливо. І показувала їм. І це дуже важливо. Цей приклад, коли приходять наші паралімпійці в госпіталя, і реально йде на протезі, реально показує, що він живе і перемагає. Сьогодні він одружений, він має дітей, він має роботу, він пробуває. Він отримав перемогу в спорті, перемогу в житті. Він все може. Незважаючи на те, що протез, візок і так далі, так далі. Тому те, що Оксаночка була, я хочу подякувати за те, що ти була в цьому госпіталі. Приклад. І те, що покажуть засоби масової інформації про те, який є твій приклад, що можна жити, можна перемагати в цьому житті, незважаючи ні на що. Це суттєвий чинник, особливо сьогодні, для тих хлопців, які втратили цю можливість, але повернуться до життя в Україні. Дякую, пане Валерію. Тобто від вас ми почули пораду бути переможцем по життю, займатися спортом і вести активний спосіб життя. Це ваша порада для батьків і для дітей. What piece of advice would you make? Які поради ви би дали батькам і дітям? To think of doors as things that can open or close. А про думати про те, що є двері, які треба відкривати і не закривати. І світова організація охорони здоров'я говорить про те, що і інвалідність це те, з чим можна впоратися. Якщо суспільство буде тримати закритими ці двері, то ми будемо вважатися інвалідами. Отже, треба починати відкривати ці двері. Думайте, як знаходити можливості в вашій системі. Я розумію, що це дуже важко без грошей. А Америка така була в 70-х роках. Мені говорили, що в 70-х ми також дітей відокремлювали. Ми не вважали їх сиротами, але їх відокремлювали в окремі школи для інвалідів. Але потім батьки сказали, ми не хочемо їх відокремлювати, ми хочемо бачити їх вдома. І я також відвідала київську школу Шевченко. І це також починає відбуватися в Україні, коли їм треба надавати можливість цієї незалежності. Якщо ви почнете це робити, це буде велика битва, але ви повинні витримати цю битву і будете мати успіх. Дякую. Дякую, це дуже надихнуло нас. А ви, Оксано, яку б пораду ви дали би дітям та батькам? Тому що у них є і хороші, і погані дні, перемоги, і поразки. Що би ви сказали, яку б пораду ви дали би? Ну, батькам я би сказала, що... треба прийняти таку ситуацію, що будуть поразки, ми не будемо завжди мати успіх. Немає жодної людини в цьому світі, коли ми будемо завжди мати успіх. Ми не ідеальні, і діти не вважають себе інвалідами. Вони не знають, що у них є, чого немає. Вони просто дитина знає. Ми як батьки, я вибачаюся, я ще не мати, але будучи батьками або громадськість взагалі, якщо ви бачите в магазині людину у черзі, яка дуже якось так виглядає незвично, треба це прийняти. Тому що це така сама дитина, яка хоче гратися, яка хоче лазити по деревах, вона хоче спілкуватися з іншими дітьми. Єдина відмінність, як і у вашої дитини, у однієї коротке волосся, у іншої довге волосся. Ось і все, це вся відмінність.
And to the kids, а дітям порадила б my life personally, особисто моє життя, якщо я подивлюся на нього. У мене було багато причин, чому б я сюди не повинна була би приїхати. Я могла б знайти такі причини. Було багато таких очей громадськості, які дивилися на мене і говорили, як ти взагалі виживаєш, як ти змогла вижити. Я вперта. I believe in myself. Я вірю в себе. I didn't always believe in myself. Я не завжди вірила в себе. But the only reason I didn't believe in myself, though, але єдина причина, чому я вірю в себе, people didn't believe in me. And people told me from what they це тому, що люди не вірять в мене. І коли вони дивляться на моє тіло і говорять, ти ніколи не справишся, ти ніколи не будеш мати успіху. Ти ніколи не зможеш бути справжньою спортсменкою. І це ще одна порада. Немає нічого неможливого. Якщо хтось дивиться на тебе і думає, яка ти дивна. Якщо у тебе так багато сходів, і тобі треба на них зібратися, і ти думаєш, як я це зроблю. Можливо, я не дуже красиво буду це робити, але я зберуся на ці сходи, і я буду продовжувати йти. Отже, немає нічого неможливого. Дякую. Я хотіла б дати час для запитань залу, і запрошую вас задати запитання будь-кому, Грею, Оксані чи пану Валерію. Будь ласка, у кого є які запитання? Будь-якою мовою, так, якою вам зручно. Я хотел бы не вопрос задать, а выразить свою благодарность Оксане. Дело в том, что, Оксаночка, я виртуально с тобой познакомился еще несколько лет назад. И уже понимая, что у меня будет ампутация, много прочитал информации о таких людях. И в какой-то момент я видел вашу фотографию в интернете. И знаете, это так подстегнуло, дал такой заряд сильный. И я вам за это очень благодарен. Я решился на ампутацию, и, вы знаете, я чувствую себя здоровым, полноценным человеком, как и вы. Спасибо большое. Я хочу приєднатися і подякувати, і сказати, що ідучи на цю зустріч, я навіть не очікувала, що буду так хвилюватися і так сприймати всі ваші такі відверті речі. Така надзвичайна мама, Оксана, в тебе. Така, видно, що надзвичайно добра людина, мудра. І те, про що ви говорите, абсолютно суттєво і зрозуміло, а головне, до сьогоднішнього дня ми вважали, Америка там, да, на 50 років вперед від нас пішла, і тут Оксана розказує, як звичайна подружка ніби туди сидить. Один в один те саме, з чим боремося ми тут. І ви знаєте, коли чуєш так ваші враження, ваші мотиви життя, розумієш, що і ми це не дарма робимо, більш того, такі зустрічі дуже надихають, дуже надають знову такі сил боротися і далі, бо боремося ми не тільки в своїй країні, якщо кожен будемо в своїй країні, ми в міжнародному нашому середовищі зможемо зробити, щоб це вийде все на найвищий рівень, правда, і ми всі будемо на рівні. Дуже вам вдячна, направду. Дякую. Може, ще якісь запитання чи коментарі? Опа! Оксана, мене дуже вже усунули. Мікрофон давай потримаю, щоб перекладачів. Я потримаю. І говори. Говори. Мене дуже усунули. І мене, і у тебе теж є сім'я. У тебе і в мене. Може тебе обняти. Once again, I did not wear waterproof makeup.
робила сама. Давай. So this is a doll that this little girl, what's your name? Як тебе звати? Влада. Влада. So her name is Влада and she made this doll herself. And this is a wooden necklace, very traditional Ukrainian. А це також традиційні. And this is a headband for your hair. Це стрічка для того, щоб ти могла надягти її на волосся. Юлечка, я хочу, ви знаєте, я думаю, що і Оксана, і мама, і я особисто розчулений дівчинкою цією. It's normal, absolutely. No, this is, it's fine over there. Did I break it? Yes. No. Water damage. You lost it. I'm so sorry. It's fine. Oh, can I do this? Yeah. Знаєте, дивився на цю дівчинку, яка певним чином повторила в Україні долю нашої гості, американської, української дівчинки, яку забрали з інтернату. Я дозволю собі трошки відійти від теми спорту і повернутися до права людинки, дитинки з інвалідністю в Україні в інтернаті. Я хотів би, щоб ця дівчинка за іменем Влада якось ідентифікувала увагу української влади до того, що робиться в дитячих інтернатах для діток з інвалідністю. Мені поки що не вдалося це питання вирішити, і я з жахом знаю, на жаль, що багато з того, не все, але багато з того, що було в житті у тебе там, в інтернаті, на жаль, ще є присутнім в реаліях сьогодні інтернату українського для дітей з інвалідністю. Я хотів би, щоб привід був не тільки для такого варіанту сприйняття чистого позитиву цієї дівчинки з України, яка в Штатах живе. Все-таки звернутися і повернутися, щоб якось прозвучало, тому що, Олечка, напиши, будь ласка, про це. Це я звертаюся до моєї колеги з мас-медіа. Напиши про те, що сьогодні треба щось робити реально. Бо те, що ми бідуємо по дефіциту державних коштів, цей дефіцит багато відчувається сьогодні в інтернатних установах по харчуванню, по утриманню, по навчанню, по реабілітації, по тому, як живуть ці дітки в інтернатах, які поки що є. І слава Богу, що є ця мама, яка забрала у української влади, у цю владу маленьку, і повернула її до життя в сім'ї. Я радіюсь цього. Це дуже символічно, що сьогодні в вашому домі, в нашому домі, відбулася така комунікація між однією дівчинкою, яка поїхала із України в американську сім'ю, і іншою дівчинкою, яка повернулася в українську сім'ю з інтернатного закладу. Я дуже хотів би, щоб ця зустріч і твій візит, Оксана, був якось ідентифікований з занепокоєністю моєю і багатьох людей, тих, хто опікується правами діток з інвалідністю в інтернатах, був приводом для ще одного розгляду, що робиться в дитячих інтернатах, установах, де є дітки з інвалідністю. Це тема для особливої розмови. Я хотів би, щоб це було приводом цієї ще однієї уваги до того, що це потрібно, цю проблему потрібно вирішити. Я вбачаю, що повернувся до цього, але це потрібно було сказати про це. Дякую вам, що ви підняли цю тему, бо, власне, і Оксана про те саме говорила, коли розказувала про приклад Паралімпійського комітету, що вони теж виходять в люди, заявляють про себе, піднімають рівень поінформованості суспільства про всі ті виклики, з якими борються люди там. І всі люди, які сьогодні прийшли до нас,
вони теж зробили свій внесок в те, щоб ця проблема була озвучена, почута і донесена до тих людей, які приймають рішення і мають владу поміняти щось на краще. Просимо питання чи коментарі. Може, пару слів скажу. Була звичайна у бойцях добровольців, которые ребят, которые попали в АТО, я один из них, я боец-доброволец, потерял на войне ногу, вторая нога тоже не полная рабочая. И скажу так, что да, это есть тот же самый пример, когда ты видишь, что есть люди, как еще больше травмы, чем у тебя, и это дает толчок в, эту, ну, в жизнь, есть за что бороться. Верите, сейчас правильно сказано, также большое спасибо Паралимпийскому комитету, у нас отправляли с ребятами на реабилитацию Закарпатье, на базе, да, были, там это очень хорошее, как бы, не жест, а это хорошее дело, потому что ребята после войны, в основном, там все были с инвалидностью, отойти от этого, это немаловажно, и больше психологически отойти, наверное, ну и плюс психологически сама война дает, плюс еще травма дает психологически, это очень важно, чтобы ребята вернуть обратно. Я как бы себя считаю, ну, достаточно сильным человеком и иду дальше. У меня есть много проектов, которые я реализовываю. Так же само к вам буду обращаться за помощью. То есть у меня планы. Я сам, знаете, как вот у меня есть друзья, там Антон Лубишин, я думаю, каждый знает, там тоже парень с тяжелой формой ДЦП, но он 25 лет пишет стихи. И я вот этих детей сам лично отправлял куда-то на отдых, потому что они приходили ко мне и просили, я говорю, помоги. Я искал деньги, помогал. То есть... Вопрос стоит в том, что, наверное, вот, вернувшись даже с войны, мы, я вот увидел, приходится дальше здесь начинать воевать с нашей бюрократией, с нашим, ну, государством, которое почему-то не видит этих людей. Это вот, защищать здесь. Да, да. Я, честно говоря, я этим сейчас и занимаюсь. Я этим буду дальше заниматься. Это, наверное, ну, я могу сказать так, меня, наверное, Бог сделал таким для того, чтобы я смог здесь дальше за них постоять. Такое. И вам огромное спасибо, что вы приехали. Так же самое. Я вчера тоже, ну, добавился к вам в Facebook, друзья. Увидев тот же самый этих ребят, я на днях тоже заезжал в военный госпиталь. Я им помогаю, там, чем могу. Там тоже лежат, ну, заезжал в свой, где я был. Гнойная хирургия там был, тоже встретил ребят, ампутации. Уже могу консультировать, какие там протезы лучше, которые хуже. Как бы я уже в этом... стал и юридически, и физически как бы специалист. Ну, больше года уже имею ранения, потихоньку стал на ноги. Я очень благодарен тем людям, которые все равно есть и объединяют, и помогают. И вам огромное спасибо, что вы показываете этот пример, ну, как бы на себе, что есть чему добиваться. Илья, я хочу сказать, что вот я, уважаемого коллегу, я не знаю ни по имени, ни по отчеству, ни по фамилии, я не знаю его. Но Кикин Александр. О, теперь слышу. Что я списки подписываю. Дело в том, что вот этот парень, этот боец, который защитил нас там и оказался беззащитным здесь, вот он уже прошел через систему паралимпийского спорта. И обращаю внимание, он спортом не занимался. Он прошел через физкультурно-спортивную реабилитацию в Западном центре и вернулся. И сегодня... Обращаю внимание, что он готов не только жить и работать, он готов сегодня работать для этих ребят сам и уже работает. Да. Вот суть того, что чем занимается сегодня, кроме великого спорта, большого спорта, Национальный паралимпийский комитет Украины. Он занимается вот этими ребятами, которых back to life, вертает до життя. Дякую, дякую вам обоим. Ще запитання, коментарі у нас є, ще кілька хвилин, щоб взяти кілька запитань. Ніхто, значить, не хоче озвучувати на публіку, але це нічого, бо в нас буде неформальний час поспілкуватися. Дуже дякую вам всім, що прийшли сьогодні і долучилися до нашої дискусії. Ще раз дякую нашим чудовим спікерам, пану Валерію. Я, можна невеличку формальну? Стані і, да. Да, і Кей Мастерс. Я хочу ідентифікувати прийняття в члени Національного паралімпійського комітету України, спортсменки з України, яка частково перебуває на території Сполучених Штатів. Ніщо я не правий. Ну, це ідентифікація спеціальними значками членом Real Member National Paralympic Committee.
Working together. Ви тепер є дійсним членом Українського паралімпійського комітету. Ну, я не можу, що мама не повинна бути для неї спеціальний значок з тризубом України. Дякую. Of our team, big Ukraine team, like American mother, great girls from the Ukraine. Ви мати великої американки з України. Thank you. Дуже дякую вам. Дякую. Thank you so much. Дуже дякую всім. I truly believe part of what drives me. Я вірю і те, що є моєю рушійною силою. Я знаю, що моє серце українське, і моє американське життя розпочалося в Україні. Я пам'ятаю мої перші паралімпійські ігри. Єдине, що я хотіла, це те, щоб український значок якийсь мені дали. Дякую вам. Дякую вам дуже і запрошуємо ще трошки. Оксана може пофотографуватися, хто хоче. Женя.